Колись росіяни зайшли в Енергодар. Тепер енергодарці зайшли в Суджу. Слава Україні! Дорогі друзі, привіт! Сьогодні вдалося нарешті, вже після, напевно, кількох тижнів та наших домовленостей, вийти на зв'язок з Ігорем Сорокою, позивний боксер. Ви його точно пам'ятаєте з антиподів. Ігор – військовослужбовець, спецпризначенець, захисник Енергодару, воював на безлічі інших ділянок фронту. І зараз він командир роти у складі 82-ї десантно-штурмової бригади. І сьогодні ми будемо говорити про ті події, в яких він уже більше місяця безпосередньо бере участь. Це події на Курщині. Ігор, вітаю. Вітаю вас. Дякую за те, що все-таки знайшли можливість вийти на зв'язок. Сподіваюся, що ви в порядку. Як загалом ви могли б зараз описати стан, в якому ви перебуваєте на території Курщини? Тому що, знаєте, ну, цивільному суспільству властиво давати такі от різні оцінки і тлумачити те, ну, чого вони на власні очі не бачать. І дуже багато ми чуємо тут і про те, що це була марна операція, і вона не потрібна. Дехто навпаки каже, що це блискуча операція. От по ваших відчуттях, як без посереднього учасника, скажіть, будь ласка, власне, що відбувається і як ви почуваєтесь у зв'язку з цим? Дивіться, насамперед скажу за те, що марна чи не марна, я багато думав, але я складаю свою думку, що це не марна, це суперова операція. Думав я, що це буде вона недовго йти, але ніхто, як я кажу, ніхто не збирає, ну, уходити звідси не збирається, тому ми тут надовго. Зараз ситуація складніша, набагато складніша, чим було, тому що вони підтягнули резерви свої, але контрольовано. Тобто, ну, якщо ми раніше заїжджали туди спокійно, зараз туди заїжджати без ребу, FPV-шки їхні атакують, ну, але працюємо, все добре. Тобто, нічого суттєво не помінялося. Ми там зараз несемо вже оборону, закріпилися, далі вже вони не пройдуть. Тобто, чи правильно я розумію, що те, про що говорили там численні так само експерти, що ви увійшли на цю територію, закріпилися, фортифікувалися і зайняли, як це кажуть, рубіж оборони вже там, так? Так, вже дуже добрий рубіж там. Добрі бліндажі, та взагалі там вже все круто. Нова ділянка дуже сильно обороняється, тому ворог тільки зараз почав просуватися, пробувати, але я там потім буду вилажувати відео, як там їхні ВДВшники тікають. Ні, спочатку йдуть, а потім вже ходять. Біжуть, я так сказав би. Ну так, я бачив вчора в вашому телеграм-каналі, до речі, друзі, я залишу посилання на телеграм-канал Ігоря, щоб ви могли підписатися і спостерігати безпосередньо очима учасника цих подій за тим, що там відбувається. І я думаю, це буде набагато правильніше, ніж слухати. Я ж, знову ж таки, ми поважаємо думки, напевно, всіх людей, ну майже всіх, але мені здається, що думка має бути релевантною, думка має базуватися на безпосередньому досвіді. От, а поза як я пана Ігоря знаю вже більше року і, скажімо так, немає жодних сумнівів в тому, що він об'єктивний, і то я думаю, що буде дуже правильно, якщо ви будете спиратися, власне, на його свідчення. Також там хотів спитати, друге питання, друже, от ви вже, ну, з моменту початку операції, ви з першого дня там, та, я так розумію? Так. Скажіть, будь ласка, от на початку цієї операції, чи так все пройшло блискавично і, ну, скажімо так, з невеликими, та, я розумію, що кожна втрата велика, але можна порівнювати масштаби з невеликими втратами, чи дійсно так все пройшло легко і просто, як це позиціонується в медіа? Ну, дивіться, план був один, я вже це казав, але ми зайшли і потім
він суттєво помінявся. Тобто все вийшло. Ми взагалі повинні були по плану заходити ненадовго. Але все вийшло, все вийшло дуже класно і всі були задоволені. Да, втрати були, це не без втрат, але ви знаєте, я вам скажу так, що стільки натовської техніки я тут не бачив навіть на Запорізькому наступі, котра заходила сюди. Я думаю, що там всі підготовились до цього. Ага, ну тобто це, на вашу думку, це ретельно спланована операція із залученням там необхідних ресурсів, резервів, так? Це ретельно, це дуже ретельна операція була. Ну, я знав, звісно, там за неї там за неділю десь, але особовим складом ми старалися не доводити там навіть до дня до операції. Щоб ну от ви командир роти. Там... Да. Скажіть, будь ласка. От ви командир роти, як вдалося уникнути витоку інформації цієї? Дивіться, саме найстрашніше було пересування до Сумської області, тому що дуже багато техніки їхало, дуже багато це робили вночі, це було дуже, щоб там нас не стресували, нічого не замітили. Витоку, ви знаєте, я більш боявся, щоб не було там СЗЧшників і так далі, ну, але у мене в підрозділі не одного СЗЧшника не було. Дуже добре поговорив з хлопцями, всі замотивувались. Ну це історія, всі тільки узнали, що їдемо туди, вони всі зразу були ну, раді. Там. Ну, звісно, це якось там, поначалу думали в один кінець. Дуже переживали, щоб вони там не зробили кільце нам, тому що прорив був такий не фронтальний, а там чуть-чуть дорожками. Але хлопці дуже молодці. І сам насамперед 82-га бригада дуже крута, дуже класно спрацювала. 80-та бригада, 82-ка і 225-та, по-моєму. Це три бригади, котрі робили вітер по початку наступу. Ну, тобто у вас рівень мотивації був високий. Як взагалі люди поставились до того, що от ми зараз будемо заходити на територію Росії? Тобто війна, вона вже набуває там якогось іншого виміру і якогось іншого формату. І як це сприйняли ваші побратими і підлеглі? Ну, ви знаєте, більше я, мабуть, переживав, хвилювався за неділю, коли дізнався. Але потім за день, по-моєму, я їм сказав за операцію, я зібрав всіх, мотивував. Тобто, ну, всі сміялися, я кажу, що там, хлопці, хто відмовляється, там, почали кричати, всіх убить і так далі. Тобто, всі молодці. Ви знаєте, коли були там випадки, коли я дивився, РДК заходила, ГУР в Росію, я завжди мріяв, думаю, блін, ну хотілося б побувати там, але, мабуть, вряд ли так ну, вийде. А тут я ще приймав такому участь, це дуже сильно. Бажання матеріалізується. Так, ви правильно кажете, так. Скажіть, друже, ви коли заходили, ми бачили кадри здачі масової в полон прикордонників та інших військовослужбовців армії Росії. Чи чинив хто з них дійсно гідний спротив? Чи бачили ви? Тому що ми мусимо оцінювати ворога адекватно. І ви пам'ятаєте, я вас про це питав і на антиподах. І от, власне, це цікавить. Давайте я вам скажу так, правдиву інформацію. Срочники всі здавалися просто, виходили там, плакали там. Ну, дуже-дуже масово здавалися. Я таких, ну, стільки полонених ще не бачив. Навіть артилерія наша заїхала, навіть вони брали в полон, блін, срочників. Тобто настільки все. Но я вам скажу, хто на палки в колеса сував, це 80-10 бригада. Це морпехи. До речі, кримські. От вони, да, вони там... Робили там чуть-чуть погоди для нас, але потім все, їх розбили, брали їх в полон і все. Більше ніхто не давав супротиву. А, і трішечки погранці їхні, але там вони зразу помирали. То здавався, виходив, тих забирали, да, відвозили. З вашого досвіду, ті морпіхи російські, які чинили вам опір, вони сформовані, з, власне, з росіян, чи були серед них зрадники-колаборанти? Були зрадники, так, да, були зрадники-колаборанти. А ви спілкувалися з ними? Так, ну, з 80-10-ї дуже швидко. Дуже швидко їх там погрузили, замотали і відвезли. Вони там просто чуть-чуть там поробили там поганої погоди для наших хлопців, тому з ними не дуже хотілося спілкуватися так.
Але ми дуже лояльно ставились до полонених, дуже. І я не знаю, хорошо чи ну, погано, чи це чи нормально, але ми ставились дуже добре до них. Ну, до речі, ці кадри вони облетіли, вибачте за кліше, але вони буквально облетіли весь світ. І я у зв'язку з цим хотів би спитати, чи отримували ви якісь додаткові ще окремі накази? Ну, всі знають про конвенції, всі знають про правила війни. Я маю на увазі, всі в Україні знають. В Росії, безумовно, вони про таке не чули. Але чи отримували від командування додаткові вказівки щодо лояльного поводження з полоненими та з місцевими мешканцями? Ні. Там ми зразу, дивіться, тих полонених, вони взагалі, ми просунулись дуже швидко, і полонених було дуже куча. Тому я кажу, що всі, хто перетикнув кордон, з наших хлопців, я всіх поважаю, всіх там великі сили є, тому що там немає артерія, там дрончик, ще хтось. Там всі були, ну, то всі могли попасти в полон і могли взяти когось в полон. Там всі дуже мужні люди, хто перетикнув кордон. По поводу полонених тих, ми вже неділю жили, а вони, оказується, були ззаді нас там на фермі одної. Ми літали дронами, там кошмарили їх, потім суміжний підрозділ, суміжна бригада зайшла, їх штурманула, забрала, дала нам. Тобто я привіз начальнику штабу, щоб ви розуміли, він мені сказав, він у них спитав, вас хлопці не били? Думаю, ну, вони кажуть, ні, звісно, ні, ми їм дали цигарок, води, тобто. У нас всі, не то, що я кажу, мій підрозділ, всі, навіть командування наше, 82-ї бригади, дуже лояльно ставилося. Вони у них питали, чи били, не били, тобто все передали, на сенаторі вивезли їх в Україну, і все. А що стосується місцевого населення, от ми бачили чимало відео про те, як, власне, ну, доволі доброзичливо зустрічають місцеві українських військових. Наскільки це відповідає дійсності, оця медійна картинка? Ви знаєте, я був в шоці просто. Я це всім кажу, і я такого не бачу. Якщо коли вони до нас зайшли, у нас бабушки лягали без зброї під танки. Щоб ви розуміли, у мене відео є, до моїх хлопців підлегли, підходили, кажуть, вам лимона дати, фруктів дати. Тобто на українській Дар'яна, Нова Дар'яна, там всі розмовляють на українській. Суджа вже так, суміжна там воно. Населення місцеве, я просто в шоці. Всі проклинають Путіна. Ну, знаєте, це їм дай кусок хліба, вони і Китай будуть підтримувати. І це не ми. Я от в цій кампанії в Курській я зрозумів нарешті, що українці – це не росіяни. Ми далеко не вони. Тому що ми кричимо «Слава Україні!», «Слава Україні!» і йдемо під танки без зброї, бабушки, дідушки, а вони там нас зустрічають. Тому хтось там каже, що ми браття, взагалі, ми дуже різні, дуже. А були серед місцевих, ну, такі люди, які, скажімо, ідейні, можливо, які, от, ну, скажімо, хоча б віддалено схожі на поведінку наших співвітчизників, демонстрували якісь приклади? Дивіться, такого взагалі не було. Де б я не був, не було. Єдине, що ми возили в Дар'яна до місцевих жителів сухпайки, і там була, я не знаю, однорічна чи дворічна дитина. Вийшов бабусь, кажу, давайте я куплю за свої кошти памперси, там, кашу, там, привеземо завтра. Він таки каже, у нас все є. Ну так, не сильно добре сказав. У нас все є, я взагалі хочу виїхати до Курська. Я кажу, добре, все, хлопці, поїхали. Тобто оце єдиний випадок був. Ну, тобто ви не перешкоджаєте тому, щоб вони виїжджали в напрямку поки що підконтрольних Росії територій, так? Ми не перешкоджаємо, але ви знаєте, вони всі просяться в Суми та в Харків. А, от так? Вони всі до України просяться? Так. А чим вони це мотивують? Я не знаю, у тих в Харкові родичі, той хоче просто мріє в Сумах жити, я не знаю, отак от Суми та Харків, це у них єдиний шлях хоче. І ходять за мною, я кажу, ну я не можу зараз, я не приймаю такі рішення, от заберіть нас, заберіть. Ну, тобто я правильно розумію, що у вас навіть жодного коктейля Молотова не кинули? Місцеві цивільні? Так, правильно розумієте.
Що стосується росіян, ви кажете, що зараз вони почали трохи активніше, чи напевно не трохи, а істотно активніше почали атакувати вас. Та вони підтягнули FPV підрозділи, вони підтягнули піхоту, і таким чином зараз просування, я так розумію, наше, ну воно набагато проблемніше відбувається, ніж на початку, правильно? Да, проблемніше, але я бачу там деякі підрозділи там десь на флангах теж прориваються теж, тому ну, в основному це закріп і оборона. Все. Хто проти вас воює? Яка категорія військових російських? Зараз уже контрактники. Ага, а на початку були? На початку це 80-10 морпехи і погранці там бігали з срочниками, все. Зараз напроти нас, як мені відомо, там ВДВшники стоять. Все. Більше там за них ми нічого. Ну, а от яка тактика їхнього наступу? Ви ж були на Донбасі, ви ж були в Запоріжжі, і ви бачили різні методики наступу росіян. І чим вони відрізняються, чи не відрізняються? Ну, зараз вони піхотою йдуть. Величезної кількості техніки я не бачу, там як на Донеччині, зараз я там дивлюсь. 10 танків, 20 БМП, ще тут такого немає. Вони по 8 чоловік забігають, я не знаю, чи прощупують, чи ще щось. По ним відпрацьовують все, що можна. Хто помирає, а хто назад. Все. Більше вони зараз нічого не роблять. Каби. Оце, що вони від початку. Це, що саме більше я боявся, оце там каби. Більше каб, ну, крім кабі, вони більше нічого не можуть. Каби літають в кожну посадку. Це, ну, у мене втрати і за кабі. В основному. Якщо можна і коректно про це говорити, який рівень втрат у вашому підрозділі? Невеликий, але дуже багато трьохсотих. Я сам був трьохсотий, лежав в лікарні в Сумах місяць. Ну, а яка щільність, скажімо так, бомбардування не місяць, кабами? Вибачаюсь, не місяць, 6 днів я лежав. Угу. Друже, яка щільність бомбардування кабами? Зараз. Ну, тобто, чи можна сказати, що вони стирають взагалі все з лиця землі? Чи бомбардують вони свої населені пункти так само? Ну, вони більше посадки прорабатують. Вночі, там, по 6, по 8, по 2 каба в кожну посадку. Але от у мене була втрата хлопця моєго. В 11 дня каб прилетів. Тобто, села зносять, да, тобто. Ну там зараз я вам скажу, нарешті війна перейшла в Росію, на Росію, і там у них схожа зараз Любимівка, Ольгівка, Каренєва, це а-ля Донбас, а-ля Бахмут там. І вони поймуть, що така війна вже в Росії. А чи правильно розумію, що вони зносять свої села і з місцевими мешканцями, в тому числі, які там залишились? Ну ви знаєте, я не бачив, але я думаю, да, там ніхто там не... Ну, я спостерігав на дроні, що йшла там місцева мешканця, там бабушка, по-моєму, з відром, то вони крили. Вон, ну, її не зачепили, але там поруч з нею крили. Тобто, їм це не мішало. Угу. Вона йшла по селу, а вони артой крили, наверное, по нашим позиціям. Ну, і біля неї там падало, ну, вона далі йшла, думаю, не знаю. Ну. Що стосується місцевої влади, що стосується місцевої поліції, місцевого ФСБ в тих пунктах, в яких ви були, чи да. Зустріли ви когось з представників влади безпосередньо російської? Ні, не були. Але ну, вони всі потікали зразу. Вони всі там. Ну, тобто кинули своїх людей і втекли, так? Все кинули, там. Да. От зрівняти, коли на нас наступали і коли ми на них, це точно рашка, блін. Там вони... Я ж кажу, я ніколи не забуду, це в мене на все життя, як зустрічали місцеві нас. І далі, як вони з нами спілкуються, це реально на все життя мені. Ну, чи можете ви зробити висновок все одно, що ці люди теоретично, якщо якимось чином буде так складатися пасьянс та політичний, що ці люди так чи інакше... будуть жити на територіях підконтрольних Україні. Я зараз не говорю там про анексії там чи ще про щось. Угу. Чи зможуть ці люди інтегруватися в наше суспільство, як ви вважаєте?
Та ви знаєте, я думаю, зможуть, але я ж вам ще раз казав на початку, що це росіяни, їм дай кусок хліба, вони там будуть і за Китай, і за Індію, і за всіх. Тобто ми взагалі не такі. Ну, ви знаєте, до речі, теж, що от момент був, приїжджав в Вашингтон-Пост, зайшов там до людей місцевих, там їх купа була, 90 десь. І почав розпрашувати, а я ж слухаю, стою, що там вас українці б'ють, що там роблять. Такі, ну, питання такі були, цікаві дуже. Я ж думаю, мені цікаво, що вони, яку відповідь дадуть. Ну, то я розумію, що дуже нас багато, там, ми там хороші, а деякі військові є, там, може, щось там, ну, як то кажуть, знаєте, всюди є. Але всі до єдиного там казали, що хлопці молодці, допомагають там, ну, ми, пацани там, ну, не мій підрозділ, суміжний підрозділ, узнав адресу, де вони мешкають, возять їм кожен день там сухарі. Я виділив бочку двохлітрову, ми брали під соляру, я їм відвіз, вони там під воду помили. Ну, тобто допомагають всі без камер, без відео, просто багато чого там немає на відео. Допомоги дуже багато, ну, тому я кажу, що ми не росіяни, ми... Ну, коли вони розмовляють на українській, я в шоці, якщо чесно. Деякі, ну, тобто, чи правильно я розумію, що все ж таки не варто отак от зворушуватися і розчулюватися, коли ми дивимося у ці всі відео, як вони там ідуть, там клянуть Путіна, обіймають наших військових, що все-таки треба пам'ятати, що це росіяни все-таки, так чи інакше. Так, да, так. Да. Любі війська, любої країни, хто б зайшов до них, я думаю, з хлібом, з водою, вони би кланялись би їм всім. Тому що це росіяни, так. Да. Ага. Гідності нема? Немає, так. Да, немає у них гідності. Що стосується забезпечення вашого безпосередньо засобами, там, ну, просто якогось матеріального забезпечення іншого, чи є у вас якісь проблеми? Взагалі немає. Там... Що ми можемо там, відкриваємо збори, там щось на FPV-шки, якісь антени, таке. Забезпечує, все забезпечує. Вообще, взагалі, 82-га бригада мені дуже сподобалась, там повністю все натовське. Тобто, дуже потужна бригада. Забезпеченням питань взагалі немає. Сухпайки дуже круті, Швеція дає. Тобто, я такі сухпайки не пробував, не американські, не які. От Швеція, сухпайки, це дуже круті. Ну, скандинави мають стиль, так. Так. Друже, ну, в такому разі не буду більше затримувати, і так уже півгодини. Я вам щиро дякую за те, що ви вийшли в ЕТР. Я думаю, що буквально сьогодні я вже оприлюдню це відео. І я б, власне, хотів би вас запросити вдруге на антиподи, щойно ви матимете можливість, будете в Києві. Я знаю, що у вас багато цікавого матеріалу ще, яким ви зможете і обіцяли, до речі, поділитися. Обіцяли, да. От, та, тому я вас запрошую, радий був бачити. От, дякую вам, бережіть Давайте, себе. Да. Дякую, обов'язково приїду.